Народний фронт переконаний, що серед факторів національної безпеки є також введення візового режиму з Росією. Наголошую, це послідовна позиція нашої політичної сили. Жодних непереборних проблем для запровадження віз з Російської Федерації немає. Тепер, коли Україна отримала безвізовий режим з ЄС, запровадження віз для росіян є просто необхідним. Аргументи про те, що Росія у відповідь запровадить візи для громадян України – це примітивна маніпуляція. Вже зараз усі іноземці, які отримали дозвіл на проживання чи довгострокове право на роботу в Росії, для виїзду за її межі повинні отримати виїзні візи. До того ж, очевидно, що будь-який громадянин України ризикує бути незаконно ув'язаний і закатований на території Росії, а тим більше на окупованих нею українських землях. Рішення України про візовий режим з агресором – важлива політична передумова продовження і розширення західних санкцій проти Росії. Минулого пленарного тижня ми з вами прийняли законопроект про шлях до НАТО. Переконані, що таким самим чітким і ствердним має бути наше рішення про запровадження віз з країною-агресором.